На годиннику 16-та це означає, що ми у прямому ефірі. Політичні тренди 2020-го, які виклики чекають на Зеленського та Україну. Що робити з конфліктами в політсилі та який вплив на неї має Ігор Коломойський? Як Зеленський має будувати стосунки із урядом і Верховною Радою? На що цей трикутник зараз схоже? Чи готова українська влада та армія до різних сценаріїв розвитку конфлікту? Навіщо люди пірнають в ополонку та від чого рятує крижана вода? Я Марина Шевлюга, вітаю вас, це програма «Важливо про» і ми у прямому ефірі. І хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66, дзвінки безкоштовні. Олександр Качура, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Олександре, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Зі святами вас, скажіть, будь ласка, ви пірнали в ополонку? Дуже приємно, до речі, що запросили мене вже в оновлений формат студії. В ополонку пірнав і цим займаюся вже останніх 10 років. Рекомендую абсолютно всім українцям. Дуже хороша річ така, і змиваєш емоційно, і духовно з себе все. Тому абсолютно дуже корисно і потрібно, я думаю. І це, до речі, зараз модний тренд. Так, це модне в Україні, так. Скажіть, будь ласка, якщо перейти до головних подій України, ну, не можемо ми оминути головну і останню новину, це Олексій Гончарук. Скажіть, будь ласка, чи може бути до цього причетний олігарх Ігор Коломойський взагалі? І чому так сталося, що його залишили на цій посаді? А чого Коломойський? Чого не будь-який інший олігарх? Тобто у нас є, наприклад, олігарх Порошенка також, ще якому це теж може бути вигідно. Тобто в цілому, якщо взяти, я думаю, що це вигідно двом категоріям, групам, я б так би сказав. По-перше, це олігархат, тому що ми зараз дуже багато законопроєктів, рішенням Кабінету міністрів підвищуємо рентні плати, наприклад, припиняємо вивід коштів в офшори. Ми буквально прийняли на днях законопроєкт, який забороняє ту ж саму, пам'ятаєте, кузню на Рибальському. Неможливо вже по новому законопроекту продати і сплативши 0 гривень, 0 копійок до українського бюджету. Якщо підприємство знаходиться на території України, значить тут повинні платитися податки. Однозначно, це все не подобається олігархам. По-другому, старому політичному класу. Тобто туди можна взяти і парламентські, і позапарламентські політичні сили та різні політичні групи. Тому що раніше, коли нова політична сила, там ребрендована, можливо, чи можливо та політична сила, яка була, заходила до парламенту, вони що очікували? Вони очікували, що їм зараз дадуть якісь посади в міністерствах, посади в державних підприємствах, там, де можна отримувати буде доступ до фінансових ресурсів і фінансувати свої політичні проекти далі. Тобто тут 28 років ми в такій парадигмі жили. Тобто нічого не змінилося. Зараз фактично ті політичні сили, які знаходяться в парламенті, вони не отримали бажаних посад, тому що намагалися шантажувати різними провокаціями, мітингами, блокування трибун. Тому що я, можливо, це скажу, річ якусь внутрішню, тобто, але до нас підходили представники інших політичних фракцій і казали, що ми припинимо зараз блокування трибуни, якщо ви нам дасте ту посаду. Тобто ми хочемо отримати ці посади. І ми розуміємо, що ми з вами можемо домовитись, ми можемо в таку м'яку опозицію перейти, просто будемо критикувати, але будете працювати. Тому що він сказав, ні, нам такий варіант не підходить. Тобто ми не за тим йшли до парламенту, щоб в такій парадигмі далі працювати. Тобто от зараз вигідно, щоб збити Кабінет міністрів, тому що будь-яка політична реформа, будь-яка реформа, яка Кабінетом міністрів, нашою політичною партією пропонується. І якщо вона буде вдалою для України, то для них це фактично вирок їхній політичній партії. Тому що будь-який успіх партії влади, це значить, що опозиція не потрібна, вона ніколи не отримує. Тобто, якщо у нас буде все вдаватися, ці політичні сили, які зараз називають себе опозицією, у нас є об'єднана така опозиція, ширка, це опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», «Вакарчук» і «Блок Петра Порошенка», не «Вакарчук». Я тут поєдную, на жаль, не хочу образити колеги, якщо бачать нас з голосу, тобто, але фактично я по голосуванням, по тому, як, що, наприклад, вони оформлюють навіть такі, знаєте, технічні речі, як юрист в минулому, от, наприклад, виступ
перерва з заміною на виступ. Подає завжди Європейська солідарність і Голос, підписуючи заяву. Тобто вони діють фактично і в одному електоральному полі, і вони знаходяться союзниками в цьому питанні. Тому от я тут не від'єднував би ці політичні сили одна від одної. То і от їм, зрозуміло, невигідно, тому що будь-який успіх – це для них програш, і це для них кінець їхньої політичної кар'єри. Тому вони будуть робити все, щоб розкачати кабінет міністрів, щоб розкачати парламентську фракцію, всякі провокації здійснювати, джокери і не джокери, тьомні рицарі, їжі з ними і так далі. І ні капітуляції виходити, коли для цього немає ніяких підстав організовувати. Мінські домовленості, та тут… Можна перелічувати дуже багато. Що людей неможливо вже обдурити. Що раніше, так як їм це вдавалося, люди вже свідомі. Вони вже за 28 років вже побачили, як відбувалося. Це все весь час по спіралі змінювали між собою позиція, влада, позиція, але сама парадигма діяльності залишалася одна і та. Я згодна, якщо вімкнути п'ятий канал або прямий, можна, ну, таке враження, що Петро Порошенко наразі діючий президент. Він так себе поводить, так. Скажіть, будь ласка. Сам формат подання інформації, звичайно, до інституції, до самої президентської, бачите, випускають чи журналіста, чи не знаю, як можна назвати, не журналіста, то він там лаїть президента самими словами. І так далі. Ну, це взагалі такого ніде в світі немає. Якби в будь-якій цивілізованій країні таке б на телеканалі відбулося, нього назавжди забрали б ліцензію і притягнули до відповідальності власника цього каналу. Тобто у нас фактично його заклики до ворожнечі і заклики до повалення державної влади відбуваються на каналах. Тобто за все готові для того, щоб знову повернутися до влади і знову грабувати країну. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, які у вас кроки на 2020 рік у вашій фракції? Що ви, по-перше, плануєте зробити? Нам треба продовжити зараз реформу взагалі всієї політичної системи. Тобто ми повинні зараз віддати центральних органів влади, від цих чиновників київських, які тут на мерседесах, на Роллс-Ройсах їздили раніше, тобто все управляли фактично регіонами, ми повинні завершити процес децентралізації. Це буде основна реформа на наступний рік. То зрозуміло, що ми повинні також провести і продовжити аудит всіх корисних копалин в Україні, які є. Тому що виходить так, що люди платять фактично половину від свого доходу, а олігарх, який видобуває, наприклад, газ, вугілля і так далі, інші корисні копалені. Я не кажу вже про те, що нелегальні сфери ми легалізуємо зараз, тобто в чисту виводимо в білу, це бурштин і так далі, ці законопроекти, які прийняли. Я не кажу навіть про це, але чому такі низькі рентні ставки? Тому що по нашим розрахункам ми можемо поступово підвищувати весь час рентні ставки, тому що їм вигідно буде. Ну, менше профінансують, наприклад, свої футбольні якісь клуби, Шахтери і так далі, всі інші. Ну, менше куплять їм гелікоптерів, менше їм заплатять мільйонів доларів цим футболістам. Тобто, але фактично ми отримуємо гроші в бюджет. Це те, що потрібно зараз. Тому що якщо ми говоримо, що нам треба підвищувати мінімальну заробітну плату, якщо нам треба підвищувати мінімальний прожитковий мінімум, ми, до речі, подали з колегою Третьяковою відповідний законопроект, що мінімальний прожитковий мінімум не може становити менше 40% від середньої заробітної плати. Середня заробітна плата зараз 10600, тобто близько 5000 гривень. Це хоча б те, що держава повинна мінімально давати громадянам. Стосовно заробітної плати, пане Олександре, ви самі нагадали мені це. Таке запитання, проте, вибачайте, я вас запитаю, стосовно підвищення заробітної плати. Ми найбідніша країна в Європі, проте у нас отримують чиновники найбільші заробітні плати. І питання таке, жахливе. Повернення взагалі, трудова міграція, люди в нас їдуть, так? І ви підвищуєте людям, українцям, заробітну платню лише на 550 гривень. Ото, а собі там підвищуєте до 300, до 400 тисяч гривень. Як можна взагалі тоді повернути людей? Вас не турбує це питання? Що, ну, і що це за боротьба з корупцією, підвищення? Щоб повернути людей, ми створюємо всі необхідні механізми, ми будемо і щодо громадянства деякі зміни вносити, щоб була більш спрощена процедура отримання громадянства тим, хто виїхав, але хоче повернутися. Це і декілька мільярдний фонд розвитку підприємництва, «Повертайся і працюй», який називається президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, анонсований, бо ми вже проголосували відповідні проекти, затвердили вже, тобто буде стимул для того, щоб повернутися. Але зрозуміло, для того, щоб повернутися сюди громадянам, ми повинні створити, перше, судову систему нормальну, ми повинні створити правоохоронну систему нормальну, щоб вони, люди, які повертаються, відчували себе в безпеці. Точно саме так, як в Німеччині, Франції або з Польщі, де вони повертаються, з Сполучених Штатів. Тому що найголовніше, що в наших людей немає відчуття безпеки. Тобто ти на вулиці виходиш, ти не впевнений, чи від кого тобі захищати, чи від поліції треба захищати своїх дітей, чи треба захищати від бандитів. Навіть не про безпеку, ми кажемо. Ми кажемо про зарплаті. Я вам зараз став. Це до цього дійду питання, тому що, ну, ви тут двох просто блоків запитали, що треба повернутися і зарплати. Однозначно, такий рівень
забезпечення, він не відповідає здоровому глузду. Тому що я думаю, що я буду в цьому питанні все-таки сторону більшості українців приймати, не дивлячись на те, що ми наняли на роботу, але ми не домовлялися з урядом, що вони будуть собі такі шалені заробітні плати нараховувати. То вони повинні були розуміти, коли йшли на таку публічну посаду, що зараз країна в руїнах фактично знаходиться і в економічному стані, і не можна претендувати на зарплату в 10 тисяч доларів до того моменту, поки фактично менше 100 доларів громадянин отримує мінімальну прожиткову мінімум. А потім дивуватись, чому так ставиться до вас опозиція? Да, звичайно. Однозначно. Ну, тут є два блоки. По-перше, тут помилка однозначно уряду, що вони не відмовилися, тому що, наприклад, міністр Кабінету міністрів Дубілет, він же ж відмовився від будь-яких дорахувань. Він розумний менеджер, він зрозумів, що треба в цьому стані, в якому він від охорони відмовився, наприклад, я думаю, що треба саме таку Дубілет, треба брати приклад всім міністрам. Тому що я розумію, що якщо ти йдеш на цю публічну службу, то у тебе зараз зовсім інший рівень вже розуміння взагалі всіх процесів. Тому що ти йдеш не гроші заробляти, не заробітчанин, ти йдеш змінювати країну. Тим паче, що вам стільки населення повірили. Ти вносиш себе в історію України. І не можна тут говорити, що ми повинні на комерційній основі тільки порівнювати це з якимись транснаціональними корпораціями зарплати всіх генеральних директорів. Так от, моя позиція, про що я казав на фракції, що не може бути у будь-якого державного чиновника, то посадовця більша заробітна плата, ніж 15 мінімальних окладів. Тобто не може бути більше в принципі. Тобто підвищуємо, коли мінімальні оклади, заробітну плату, будь ласка, тоді у вас росте. Тому що у нас, значить, є економічні для цього всякі чинники, які дозволяють це робити. Будь ласка, можете, якщо по мільйону отримуєте, якщо є для цього відповідні економічні важелі і у вас є ефект роботи зростання, наприклад, внутрішнього валового продукту. Що, наприклад, от Смілянський пан Укрпошта, в нього 200 мінімальний заробітний клад поштарів. Тому що мені здається, що треба скоротити, по-перше, це. Треба переглянути умови, ті, що були підписані урядами, і це я кажу і про Нафтогаз, і про всі державні підприємства, там, де величезні ці кошти вимиваються. Тому що ти показав, наприклад, тебе зросли прибутки на підприємстві, ти в бюджет приніс податки, ти створив робочі місця. Треба певні коефіцієнти корисної дії, наприклад. Ти відпрацював, тобі премію нарахували. Не просто так шалений за те, що ви такі хороші хлопці, ви молоді, і що ви такі досвідчені західними освітами, то ми, значить, вам такі повинні кошти платити. Це однозначно ні. Про це сказав президент, коли зустрічався з прем'єр-міністром. Він поставив завдання уряду, щоб вони вирішили питання з цими шаленими заробітною платою. Я не виключаю, що комусь треба буде звільнитися. Але тут, якщо це я сказав із такою критикою, але з позитивного, що дійсно мені є і від бізнесу йдуть різні інформація, і від керівництва різних підприємств, що топ-корупції фактично зараз немає. Тобто міністри вже не беруть хабарі, тому що зрозуміло, що якщо можна поставити 1000 гривень собі зарплату, і люди будуть бачити, от який хороший міністр за 1000 гривень живе. І брати в сумках мільярди, тому як носили там кожне міністерство, їздити на майбахах. Ви розумієте, що люди все одно не довіряють вже політикам. Чи вони будуть отримувати 1000, чи вони будуть отримувати 100 тисяч, все одно вони будуть брати хабарі. Змінити. Пане Олександре, я перепрошую, у нас телефонний дзвоник у студію. Так, наші вам вітання. Доброго дня. Вибачайте, що так довго чекали. Добрий день. Геннадій, Дніпропетровщина. Ну, перше мене питання, оце на днях я слухав коментар такий, що от високі зарплати, не буде корупції. Я думаю, що корупцію встановить тільки реальний тюремний срок, а не які високі зарплати. Це перше. Друге, я дзвоню з Дніпропетровщини, у мене 10 гектарів пай. От молодці, що «Слуга народу» продвигає продажу землі. У нас 800 пайщиків, тільки двоє хочуть продати ці земельні паї. Чому? Одні хочуть дочку вивчити в університеті в Києві на юриста, другі – операцію зробити. Остальні, 798, продавати землю не будуть. І не слухайте бред, що українці будуть масово бігти і продавати землю. Нічого ми не будемо. Но можливість така повинна бути. Дякую. Геннадію, дякую. Якщо відповісти на це запитання, на другу частину, то однозначно хочу сказати, що дійсно, що українці не є зараз власниками своєї землі, тому що вони не можуть її розпоряджатися. Як сказала людина, яка телефонувала, я все ціло розумію, до мене багато надходять інформації від простих людей, не від якихось транснаціональних корпорацій, які хочуть залишити все так, як було в цілому, і залишити фактично в сірому ринку землю, так як зараз відбувається. Тому що багато борців за права селян, вони самі власники величезних цих ділянок, самі качають, скуповують цю землю в сіру за копійки,
викачує ці всі ресурси, отримують мільйонні прибутки. Тобто ця реформа, вона однозначно дозволить зробити все, щоб відмінити кріпосне право в Україні, продовжити його відміняти. Тому що в тебе є власність, але ти не можеш її розпоряджатися. Чого ми тоді мораторій на продаж квартир не вводимо? Тому що квартири ж теж це актив, земля це актив. І я закликаю всіх українців, щоб ви не велися на провокації, на ці всі, які відбуваються зараз у нас в інформаційному просторі, тому що вони вже у вас 28 років дурили і ще хочуть продовжувати дурити і купувати собі різні маєтки у всяких Франціях і Барселонах, а ви будете знову бідними. Тобто ми зараз робимо все для того, щоб ви могли розпоряджатися своєю власністю. Захотіли, купили квартири дитині замість цієї земельної ділянки, захотіли, здали її в оренду за реальну ринкову вартість. Не за 2 мішка зерна, як зараз, а за 20-30 тисяч гривень можна вчити дитину, як сказала людина в Києві. Я теж цю інформацію бачив. А з приводу корупції, я погоджуюсь, що у нас стільки антикорупційних органів вже НАБУ, САП, ДБР, НАЗК і так далі. Можна перераховувати ще. Ми вже стільки їх понастворювали, цих антикорупційних органів, що нам треба тепер ще якийсь створити орган, який буде за всіми цими антикорупційними органами контролювати, щоб там не було корупції. Розуміло, що тільки дамоклевий меч може зупинити корупцію. Тому що якби знали всі чиновники, що буде невідворотне покарання, тому що у нас фактично вкрав 100 мільйонів, потім тобі заставу зробили 80, і ти ще отримав 20, тебе залишилось, і ти ходиш, смієшся, їздиш далі тут на мерседесах, на Мальдіви всякі різні. Тому і президент зараз Зеленський подав законодавчі ініціативи, що не можна бути під заставу виходити в таких корупційних злочинах, тільки в СІЗО перебувати. Тому що це буде перший фактор, і другий – це невідворотність покарання, що повинні доводити це все, поставити крапку. І у нас, я думаю, якщо от ми вже трансформували зараз і Державне бюро розслідувань, і НАБУ дали можливість прослуховувати, зняли депутатську недоторканність, я думаю, що у нас цей рік буде такий дуже щедрий на всі покарання. Чим закінчуються взагалі справи проти Порошенка? Ну, мені важко тут сказати. Однозначно, що ви будете доводити взагалі справи до кінця? Ну, я тут не можу доводити, тому що я ж народний депутат, ми ніяк не впливаємо на правоохоронні органи, і це правда щира, що ми не спілкуємося з жодним правоохоронним органом по цим питанням. Але я б просив би правоохоронні органи все-таки діяти тут рішуче, тому що мені от є такий телеграм-бот, мій Open Data Bot називається. Я там підписався на цю фізичну особу Петра Олексійовича Порошенка. Мені приходять весь час смски кожен день, що він відписує якісь фірми з себе. То продав корпоративні права на сина, то ще на якусь юридичну особу, то на офшор на якийсь я відписав, перерахував. Тобто він готується. Тобто, якщо з точки зору психології взяти, то знаєш, що якщо він 28 років фактично цим володів, а зараз він відписує не з того нічого, то знаєш, він відчуває, що якісь можуть бути рухи по його всім кримінальним ці справам. Я вважаю, що незалежності то це президент, чи депутат, чи будь-який чиновник, він повинен понести покарання, щоб у нас це вже буде крапкою всій цій системі корупційній. Тому що всі розуміють, що всі беруть кошти, всі крали ці всі міністри, жодної відповідальності не поніс. Тому новий міністр, коли приходить, навіть з малої команди, він дивиться, що так, а що, їм же ж нормально, вони 20 років розкоровували країну, я, значить, теж тоді, значить, так буду. Но у нього будуть сумніви якісь, чи правильно, що я на такому шляху, що я нічого, скажімо, тут антикорупційні в себе заходи в міністерстві проводжу, відмовляюся від будь-яких хабарів. Так якщо там понесуть покарання, і дадуть покази відповідні на інших чиновників, кому надалі передали, тому що міністр же це не зупиняється, корупція. Як правило, схема працювала тут на вулиці Банковій, закінчувалася, тому що чемодани піднімалися, як писав один з минулих народних депутатів в своїх мемуарах, по такому вузькому боковому ліфту чемодани в кабінет президента, так вони і продовжували весь час своєї каденції. Зараз цього, слава Богу, немає. Тобто Володимир Зеленський прийшов не для того, щоб заробляти гроші, і зараз жодного випадку корупції чи лобіювання якихось інтересів пришити вже неможливо, тому що цього просто немає. Тому що люди це бачать, це і вказує на надзвичайно високий такий рейтинг підтримки, тому що люди розуміють, що він прийшов себе внести в історію. Пане Олександре, у нас всі такі люди в команді повинні бути. Я надіюся, що я зараз звертаюся до міністрів, думаю, що багато вони бачать нас, тому що, будь ласка, якщо у вас питання в зарплатах, то ви тоді пишіть заяву, ми обов'язково задовільнемо вашу заяву, і ви тоді зможете, поки не пізно, знайти хорошу роботу, високооплачуємо, займатися заробітком грошей. Якщо ви хочете змінити країну, то тоді, будь ласка, переходьте в інше розуміння, в іншій парадигмі нашої державної будівництва і взагалі тому, в тому стані, в якому країна у нас знаходиться, ви повинні розуміти. Дякую за гарний заклик. Проте ви ж розумієте, що довіра до Зеленського є, але довіри до уряду взагалі немає.
немає. І люди голосували не за Зеленського, а люди голосували проти Порошенка. Тому що дійсно ці всі роки ця попередня влада, ну просто це вже жахіття було. І шкода, що ця земля, у вас немає комунікації з народом. Просто дивіться, Штайнмайера, так? Потім там мінські домовленості. Люди ж не розуміють, досконально пересічні українці, що таке. Не розуміють реформу землі. Ви щось робите, потім ви дивуєтесь, чому суспільство розгодується. І потім ви за 3-4 дні лише виходите і пояснюєте народу. Народ не, ну, недосвідчений. Ну, я розумію, я на цьому неодноразово акцентував. Вам треба налагодити з народом комунікацію. Все у вас... Це мені здається, що це була основна помилка в минулому році нашої політичної сили, що в нас недокомуніковані були багато з питань. Тобто це не тільки. Це і гральний бізнес, і створення Державного бюро розслідувань, там переформатування, тому що критика була за експертне середовище. Нам треба більше комунікувати і з людьми, і враховуючи, що в нас є зараз і парламентська трибуна, ми повинні пояснювати кожен день, коли в нас виступають представники партії. Можливе перезавантаження взагалі Верховної Ради? Уряду чи Верховної Ради? Ну і уряду так взагалі. Я думаю, що ми повинні показати результат, тому що за 4 місяці неможливо змінити такі кардинальні зміни в країні, здійснити. Тому що за 4 місяці можна тільки що кадрову, наприклад, політику, тільки можна перезавантажити, когось звільнити, когось призначити, аудит провести, що відбувається. Тому що, наприклад, Мін'юст – це ж взагалі багатотисячна армія працівників. І величезні всякі державні підприємства, департаменти, виконавча служба, і тюрми там, і так далі. Тож величезна кількість підзвітних різних організацій. Тому тут треба дати більше часу. Я впевнений, що ті, кого ми обрали, там дуже багато професійних міністрів, що в них вдасться зробити реформу, ту, яку вони вважають за необхідну, та, яка задекларована у нас в програмі дій уряду. То треба дати, все-таки не просто так мудрі у нас люди, коли Конституцію приймали в перших скликаннях, вони заклали цей рік імунітету, тому що тільки за рік можна показати, тому що будь-хто, хто знає державну службу, державний апарат, що ти поки потрапляєш у цю таку кислотне середовище, то тебе воно намагається з'їсти, ти таки будеш півроку боротися з тим, що всередині міністерства відбувається. Тому що там люди, мені як розказував один керівник міністерства, не буду говорити, це, думаю, його вже внутрішнє питання вони вирішать, що керівник управління, якийсь саме середній, регіональний, приїжджає на перше каєння на роботу, у нього там нічого фактично немає в декларації, нульова, у нього там, він на каєнні їздить, дружина на Панамері, тьоща ще там будинок в Києві, тут, ну так це ж просто якийсь абсурд. Завідна невеста була. Зрозуміло, що тут, ну, вона підприємець, так, мабуть, успішний. Зрозуміло, що ми в такій парадигмі більше жити не можемо. Ми повинні вже припинити, і от ця вся електоральна революція, яка відбувалася в країні, тобто люди вже втомилися від цього за останні десятиліття, і вони б вирішили поставити крапку. І мені хотілося, щоб нам вдалося це все реалізувати, тому що оця от надія, вона може більше, і той рівень довіри більше не може бути висловлений жодній політичній силі. Він не повториться. Тому якщо ми цього не зробимо, то все, практично країна, вона вже не досягне. Ви зруйнуєте взагалі всі мрії та надії. І так далі. Тому точка неповернення може бути. Тому тут я звертаюся до всіх представників інших політичних сил, щоб ви не розгойдували нашу країну. Тому що ми зараз повинні всі об'єднатися, зараз як ніколи. Ми повинні об'єднатися і побудувати нормальну країну, в залежності від політичних якихось амбіцій. Тому що хочеться іншим політичним силам стати партією влади. Але ці розгойдування, виведення людей, як в останні роки, лоб-лоб, скажімо, ті, що були зіштовхування, тобто вони ж хорошим нічим не закінчаться. Ми вже втратили декілька областей. Ми втратили Крим, ми втратили Донецьк і Луганськ український. Тому ми більше повинні це припинити. Ми повинні зараз все зробити для того, щоб у нас економіка України зростала, щоб там побачили, що тут краще жити. І ми таким чином реінтегруємо Донбас і Луганськ. Пане Олександре, дуже дякую, що ви знайшли вільний час і завітали до нас. Хочеться вам вірити, і ми не маємо шансу, тобто ми маємо шанс лише вірити вам і будемо сподіватися на краще життя в Україні. Дуже дякую. Нагадую, що гостем програми нашого був це народний депутат України 9-го скликання, це фракція «Слуга народу» Олександр Качура. Наш ефір триває, зустрінемось одразу після коротенької реклами. Не перемикайте.